що проживав цей час. Ви звати Ірина? Мене звати Ірина, так. Ви в цьому кварталі живете? Так, да, в тому під'їзді я живу. Ну, я тут орендую квартиру, а моя власна квартира на декілька кварталів далі, але там ще не зроблений ремонт. І зараз тут в Ірпені немає газу, і ви змушені готувати отак? Немає газу, і так ми готували з 8 березня, коли зник газ. Тут було облаштовано трошки інакшою плиткою, і люди, які залишалися, не виходили і щось собі готували. Потім... Це вам якраз на свято, да? Так. Газу, позбавили газу? Потім 8 березня була перша велика хвиля евакуації, нас різко всіх поменшало, може в половину, а може й більше. От, а потім щодня ставало менше людей. От, і я вирішила залишатися, тому що в 2014 році я з Донецька вже один раз тікала від руського міра і вирішила, що досить від нього тікати, бо він все одно тебе наздожене десь. От, ну і лишалась тут. Я була свідком, як гатили отуди. Це було 23 березня, був наймасованіший обстріл Ірпеня перед висадкою десанта. Тобто тут фонові орки якісь були, от, але я піднімалася там з вікон на сходових клітинах дивитися, і саме в цей момент влучило, і так, що полетіла цегла, увесь двір був в цеглі і склі, і навіть ото на стінах вибоїни, це відбувається цегли. Від того взриву. Аж будинок здригався. Було дуже, скажімо. Людей там не було? Ні, людей не було. Я лишилася вже одна в той день. На цілий будинок? На цілий будинок, так. Да. От. А потім все затихло. Я думала, що ця страшна стрілянина пов'язана з тим, що наші виганяють рашистів. І якось так навіть до вечора вже все затихло. Думаю, ну, мабуть, вигнали. Але вранці я проснулася від того, що наді мною вскривають квартиру, довбають. Думаю, боже, що ж відбувається? Думаю, ну, може, там наші якусь вогневу точку облаштовують. Коли чую з коридору «Ви где?» з таким дуже характерним російським «Где?», думаю, приплили. Це не наші були. Це вийшли ці. Ну, пішла подивитися у вікно. У мене вікна на той вік виходять, там десь два десятки вмотаних білим скотчем солдатів, дві якісь воєнні машини на гусеницях, я не знаю, які, мені вони все, що на гусеницях, мені все танки. Ну, потім сказали, що це якісь бойові машини десанту були. Вони там постояли з увімкненими моторами, гул такий стояв, потім десь забрались. Ну і далі було тихо. Я думала, ну що, треба ж ти варити їсти. Вийшла сюди, варю, там з того кута виходять кілька цих десантників, а потім з того. Вони зайшли в четвертий одразу під'їзд, там звідти було чути, як гатять по дверях, ну такий самий звук, як був наді мною. Ви бачили, щось вони тащили? Я не бачила. Це бачили люди звідти. Отут у них в арці стояла оця ж бойова машина десанту, і вони кілька разів туди вносили. І я чула, як ця, ну, як машина виїжджала, заїжджала. Я думала, що це було, ну, багато машин. А це одна та сама вивозила награбоване. І тут у людей багато, ну, зараз можна попитати, в кого що пропало. В кого пропав телевізор, в когось якісь інструменти, в кого флеш. А у когось нічого, хоча там були цінні речі, ну, важко сказати, їх принципово не користувалися коли. От, ну, це вони зайшли, стали мене там розпитувати, де я, ну, хто я, де я живу. Ну, я відповідала, що з тої черги, з 16-ї квартири. Ну, і це, власне, врятувало ту квартиру від того, що там повидирали. В мене двері не видрали, а у сусідів з першого по п'ятий поверх видрали все там. Повиносили стільці, крісла, там отаке. Отаке от відбувалося. От. Там навіть був смішний момент. Навіть в такій ситуації було. Я ж тут щось роблю, а вони, значить, мене питають, що чоловік, син тут з вами є? Ну, єсть. Я кажу, ні, зі мною тут тільки кіт. Що таке кіт? Його сусід штовхає, та кот придурок. От, ну,
потім я тут там зварила собі їжу, пішла. Вони там повсідалися на східцях, ну я прийшла, там посунулася. От. Через якийсь час постукали до мене в двері. А, заліпили мені вічко на дверях, щоб я не бачила ізолентою, не щоб я не підглядала за ними. Постукав якийсь солдатик їхній, зайшов, перевірив паспорт, подивився, ну що там, справді чоловікам ніде ховатися в однокімнатній квартирі. От. А в паспорті ж в мене донецька приписка. Не знаю, чи зіграло це якусь роль, ну, але з годом зайшов ще один їхній горк цей. Так, по замашках, наче командного составу, я можу припустити, що це замполіт якийсь. Тому що, попри те, що він мав виразно азіатську форму очей, далі не знаю, бо була балаклава, от, він розумів українську мову і навіть нею говорив, хоча й з помилками. Як він сказав, не хвилювайтеся, ми значить, скоро вас звільнимо від бандерівців і все таке. Ну і почав мені розповідати всі російські пропагандистські тези, партії, що ми вас звільнимо і ви будете жити так же добре, як ми. На що я йому сказала, що Боже спаси, так же добре жити, як ви. Ну і далі була у нас так, десь хвилин на 40. Дискусія, чи був Бандера посібником нацистів, я йому нагадала про Нюрнберзькі протоколи, в яких він не фігурував, не він, не Шухевич, не УПА як організація, не були визнані такими, на відміну від Власова і Краснова російських, які саме під проводом гітлерівців воювали. От, ну, скажімо так, він серйозно поплив, тому що ці тези вони можуть спрацювати, коли вони йдуть з екрану, перед великою аудиторією, коли немає зворотнього зв'язку і коли вони не стикаються з якимись контраргументами. Сказати, ну, ця розмова, я їх просто настільки ненавиджу, що в мене в той момент ну, особливо не було страху. Ну, коли він пішов, мене вже... Я не думала, що людину може фізично так трусити, що я хотіла виміряти тиск, я не могла потрапити рукою в манжет, от таке от було. От, ну, там, бо я доводила, що ми всі тут бандерівці. Ну, як це так? Я кажу, ну дивіться, чого хотів Бандера? Вільна незалежна Україна. За що проголосували понад 90% українців ще в 90-му році? За те саме, за вільну незалежну Україну. То хто ми, кажу, як не бандерівці? Ну, він так, він розумів, що він нічого не може ну, спростувати те, що я кажу, і одразу перескакував на наступну цю пропагандистську тезу, ну, то таке. Він не казав, звідки він, якого міста? Ні, він не, ну, ні, він же ж взагалі, вони не представлялись нічого, ми тільки, що ми вас особи, ні, від бандерівців, все таке. Я йому ще казала, що ви прийшли нас вбивати мирних мешканців, ви військові злочинці, і ви виконуєте те злочинні накази. І він в цей момент, ну, я не знаю, у них як кнопка вмикається, він так аж вистрончився, перейшов на російську і заявив, що наш верховний головнокомандуючий не може віддавати преступних приказів. От, ну і далі вже продовжилась так звана дискусія. От. Ну і після того він там забрався, і вони ще два дні тут перебували. Навіть жили тут? Так, да, вони жили ну, тут, не знаю де саме. Ну, в чиїх квартирах? В чиїх квартирах. Я чула, як люди казали, що вони матраси, ковдри стаскували в якусь одну квартиру, і там лігло своє влаштовували. Схоже, що вони на сходах там ну, ночували, бо там купа недопалків, якісь там залишки їжі, все таке були. І в них, ну я якось вранці наступного дня думаю, піду за водою на криничку. Ну я там, значить, автоматник чергує в коридорі, там типу стоять, руки в стіні, все таке, куди, я говорю, та куди, по воду. От, вийдіть, коли ми закінчимо роботу. Ну, а їх робота полягала саме в вскритті квартири і витяганні добра звідси. Я думаю, ти диви, яке падло, ти мені тут політінформацію читаєш про звільнення, а в цей час твої підлеглі виносять, звільняють квартири від добра, яке людина жили. Ну, це таке. А потім за дві години, ось за дві доби
вони забрались, ну як, не можна сказати, що забрались. Тут були невеликі вуличні бої, можна сказати. Тут наші їх виганяли, я потім у дворі знаходила гільзи. От, і з того боку теж. Ну, там було трошки більше, а тут там буквально одна група бігла і все. Ну все, і вже наступного дня з'явилися наші хлопці, яких було дуже приємно побачити. Ну, як ви їх побачили? Вони зайшли чи ви здаля побачили? Да? Наші хлопців, я пішла на свою ту квартиру подивитися, що там. Там, до речі, теж винесли двері, оскільки там ремонт, то там нічого не могли вкрасти. І я знайшла привіт від руського міра на кухні, наклали купу. Так що було, мене та купа так розлітила. Навіть більше, ніж те, що вони двері там вирвали. Да, от, наших, да, як ви побачили. Наших, значить, я йшла там по вулиці Джерельної. Спочатку я побачила розтяжку, там до стовпчиків, які стоять вздовж хідника, такий тоненький дротик був прив'язаний і вів кудись наверх п'ятиповерхівочки. Ну, пішла. Коли дивлюсь, там у такому утварці стоять військові. От. І в такі моменти зір загострюється, я з такої відстані побачила, що в них тут шеврон жовто-блакитний. Да, до них підійшла там, слава Україні, всі діла, і ну, сказала хлопці, там такий дротик, подивіться, будь ласка, що це таке. Ну, пішли, сказали, да, це дійсно там десь тяжко все таке. От. І потім, коли я вже прийшла туди, до себе на ту квартиру, там у двері дуже багато було наших хлопців, вони там генератор вмикали, що щось таке, ну, облаштовували, ми там поговорили, я кажу, ну що, вже все, вже пінь типу наш, вони кажуть, да, наш, все добре, все, тільки обережно будьте, бо дуже багато замінувань, скрізь дуже багато цих сюрпризів вони полишали, і кажуть, все ж, ну, на той момент вони готувалися зустрічати чергову хвилю орків. От з того боку вони казали, що можливо, ми тут поки постоїмо, там кілька днів, можливо, будуть ще йти. Ну, слава Богу, обійшлося, ніхто вже не пішов. От. А щодо замінувань, ну, я не можу стверджувати це все на 100%, але розповідають регулярно. Одного дня я просто почула, як ці спеціалісти, які цим займаються, комусь доповідають, що сьогодні по Ірпеню знешкоджено 51, здається, 56, 51 об'єкт. От. І потім ще двоє людей загинуло, повернувшись з своєї квартири і відкривши холодильники, в яких були ці гранати. Ну і потім казали, що багато знаходили в унітазах, в сливних бачках, в шафках кухонних і навіть у шухляці під дитячим ліжком знаходили і знешкоджували гранати. Що їх є ще дуже багато. Біля гринички знаходили наші, ну не розтяжку, а просто гранату. Ну, може і розтяжку, але побачили, що вона там лежить, встановили там флажок і викликали вже, щоб знешкоджували. Хлопці от з енергії, які займаються зараз облаштуванням всього, там прибиранням, знаходять на дахах будинків величезні снаряди нерозірвані. От тут Юра, цей інженер з енергії, можете його розпитати, він нам розповість і покаже фотки, які він зробив, що вони, знахідки, які в них там були. От. Іра, а 8 березня зник газ, а електрика? Ні, електрики не було вже до того кілька днів, вода ще була трошки після того, як зникла електрика, ну я там запаслась усе. Потім зникла і вода, але лишався газ. І вже 8-го ранці я хотіла там включити чайника і бачу, що все немає. І... Як ви виживали, в смислі тепло, як без тепла, як без електрики, без води, де брали воду? Воду брали в криничці, ходили туди з баклажками, з тачкою. У мене був великий запас води, бо я, ну, коли все це почалося, я зрозуміла, що комунікації постраждають, запасла ванну, всі є, наскільки тільки були в хаті. От, навіть не стільки для води, бо ванну я набрала, я боялась, що буде влучання і пожежа, щоб можна було щось потушити.
От, ну як, дрова, на дрова рубали палети, а потім, коли було багато влучань, там, ну, багато дров валялося просто по місту серед битого скла. Тут же ж ходити було неможливо, все хрустіло під ногами. Просто от, там всі доріжки були у склі цілком, тут все засипано цеглою. І ви якось з сусідами дружно оце, на цьому вогнищі готували, так? Ну потім стали, да, ну, залишалося багато людей, потрошку готували, у нас у когось там були якісь запаси, все, в мене завжди є запаси всяких круп, консервів. Ну все, а потім було, тут он, Сергій з цього під'їзду перший повернувся, ми тут пару днів вдвох були. Приходить там одна літня пані, їй 83 роки, надзвичайна жінка, от з вами, вам би з нею поспілкуватися, вона кандидат геологічних наук. З Криму вона біженка, вона була в Криму головою спілки української інтелігенції Крима і головою осередку ОУН-М в Криму. Ну, да, дуже цікава жінка, попри свій вік, прекрасно мислить, дуже сучасне в неї мислення, ну, аналітичне таке. Так що... Зараз ви говорите, до 30 людей тут сходяться? Зараз, так, да, да. Харчуються. Ви тут за кухаря тепер? Старший? Ну, так історично склалося, що я постійно виходила, щось варила на одного, на себе, потім на двох, потім на п'ятьох і так далі. Яке коронне блюдо? Борщ, бо всі його їдять. А харчі зараз де берете? Харчі спочатку були волонтери привозили. Ну, багато чого привозили, дуже хороші набори індивідуальні, і зі свічками, і з сірниками. Ну, тобто було видно, що люди, які їх складали, знають, що потрібно в таких ситуаціях. А потім оце, що картопля, овочі, консервація, люди приїжджають подивитись на свої квартири, і у всіх же є свої запаси, і всі зносять, залишають тут все, що можуть. У когось багато, у когось трошки, і у нас там у другому під'їзді влаштували продсклад, який ви вже бачили. І ось з тих продуктів ми все це готуємо. Іноді вже зараз, коли там є якесь сполучення, ми там майонез чи щось таке замовляємо. Хто їздить, щоб привезли. Ну, поки що так. Коля й казав, та й треба що замовити. Так, да, я ж тобі дзвонив, щоб щось замовити. Ну. Та ти ж знаєш, яке дружество. Ясно, спасибі вам. Ну, будь ласка. Так, зараз.